Та в студія знову з вами. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про боротьбу з коронавірусом. Отже, обмеження, робота онлайн та стаття за умисне зараження людей. Про все це більш детально будемо говорити просто зараз. До нашої студії завітали адвокат Дмитро Ткаченко та Світлана Галич, професор, доктор медичних наук, секретар Національної ради охорони здоров'я і безпеки. Я рада вітати вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Відкриваємо лінію для голосування і ставимо таке запитання. Наразі чи обмежили ви своє пересування містом? Так або ні, будь ласка, голосуйте, повідомляйте, можете додзвонитися до нас у прямий ефір 7263326. У вас є чудова нагода поставити своє запитання або ж юристові, або ж лікарю, і, можливо, прокоментувати ситуацію, тож чекаємо на ваші дзвіночки. Отже, на сьогоднішньому засіданні Верховна Рада внесла зміни і вже в діючі норми підтримала новий законопроект, і його норми будуть діяти упродовж наступних 3 місяців. Пропоную розпочати саме з посилення відповідальності. Розкажіть, будь ласка, Дмитре, яку саме передбачає відповідальність закон, як адміністративну, так і кримінальну? Детальніше хочу почути. Щоб було ясніше, треба порівняти те, що було раніше, та те, що був новий закон. Раніше в нас була одна спеціальна норма в Кримінальному кодексі, 325-та, котра передбачала відповідальність за порушення норм та правил, що направлені на нерозповсюдження інфекційних захворювань. Там були штрафні санкції передбачені, та була кримінальна відповідальність у випадку настання важких наслідків та, зокрема, смерті особи з реальним строком від 5 до 8 років позбавлення волі. Бо якщо таких наслідків немає, то там були штрафні санкції 1700 гривень, адміністративний арешт 6 місяців та обмеження волі 3 роки. Сьогодні ж було прийнято законопроект, котрий вже Верховна Рада проголосувала, проте ми чекаємо, поки підпише президент, його буде опубліковано, але відповідальність вже стала більш жорсткішою. Так, в нас штрафні санкції за цією статтею 325-ю підвищено, і вони вже складають більш суттєві суми, там починаючи від 17 тисяч гривень і до 50 тисяч гривень. Також вводиться позбавлення волі до 3 років за частину першу. Крім того, було введено нову статтю до Кодексу про адміністративні правопорушення 44 із значком, позначкою 3, якою вводиться адміністративна відповідальність, також дуже суттєві штрафи за порушення норм карантину людей. І тут вже в нас відповідальність з'являється і для звичайних громадян, котрі порушують вимоги карантину. І відповідальність також доволі суттєва, штрафні санкції, починаючи від 17 тисяч гривень і закінчуючи 170 тисячами гривень. Якщо брати конкретний приклад і згадати обмеження роботи транспорту і посилення відповідальності особистої, то зазначається, що одесити мають бути у масках і водії, коли перебуваються у транспорті. Так? Чи те, що на тобі немає маски, може слугувати тим підставою для того, щоб тебе притягнули до відповідальності? Чи ні? Звісно, якщо встановлюється вимога відповідна, зокрема, носіння маски, то це є порушенням правил карантину. Проте, і це є порушенням цієї норми. Проте, мені здається, дуже сумнівним, що правоохоронні органи та інші компетентні органи зможуть масово притягати до відповідальності людей, тому що притягнути до адміністративної відповідальності це також треба скласти протокол, акт, притягнути особу до відповідальності. Тому я вважаю, що ці норми будуть застосовуватися більше, якщо буде якісь більш складні порушення та більш страшні порушення, а не як носіння маски чи ні. Так. Тим більше, що Організація охорони здоров'я, вона зазначає на даний час наразі, що носити маски обов'язково людям, які мають ознаки ГРВІ. А для людей, які здорові, доведено, що маски спочатку взагалі були рекомендації взагалі не тратити кошти і не скупати маски здоровим людям. І в нас такий колапс виник, що скупали здорові люди в багатьох випадках. Тому що маски, звичайні хірургічні, вони не захищають від вірусу. Однак зараз з'явилися
якісь рекомендації, але не вузівські, що маска може бути тим засобом, який зменшує число доторкувань до обличчя. Тобто, ну, це таке дуже сумнівна рекомендація, тому що, наприклад, я як людина, яка багато працює в маскі, скажу вам, що коли в мене маска, я частіше чіпаю обличчя, ніж зазвичай, тому що вона просто подразнює. Шкіру, так? Мені здається, оцей ролик, який ви показали для дітей, він чудовий, тому що дійсно пояснюють, що саме треба робити. Тому, як мені здається, попри те, що це правильне було рішення щодо транспорту, однак мені здається, що з масками вони трішечки перебільшили. Однак, якщо є така норма, то люди будуть намагатися її виконувати. Я вважаю, що попри те, що ми маємо рекомендації Всесвітньої організації трішечки інші, тим не менше будемо намагатися це виконувати. Хоча в умовах, коли масок немає, то це такий захід, він такий дуже ілюзорний, боюся. Повертаючись до закону, то там зазначається, що закупівля необхідної для боротьби з коронавірусом медичних товарів і устаткування пройде без застосування закону про публічні закупівлі і не будуть обкладатися податками і зборами. Але вже бачимо спекуляцію на цінах і в тих же комунальних, здається, такі аптеках Одесфарм 24,50 коштує одна маска при її ціні в 2 гривні у звичайний день. І попрошу показати допис Олексія Леонова, народний депутат України. Він на своїй сторінці Facebook наголошує про те, що треба вжити заходів на контроль цін лік і медичних товарів. Ну, знову ж таки, треба, а насправді, що ми бачимо, це черги за тими ж масками, коли у вузеньких коридорчиках люди чекають на свою маску. Ви бачите, що медичним працівникам має бути достатньо масок. Якщо зараз населення буде підмітати все те, що виникає, то ми рано чи пізно зіштовхнемося з ситуацією, коли медичні працівники, які будуть мати надавати допомогу, вже в багатьох лікувальних закладах шиють маски, будуть вимушені бути незахищеними, або так скажу, недостатньо захищеними. Тому це питання з масками, воно таке, бачите, ми бачимо ці різні репортажі з-за кордону, там дійсно показують, що людей мобілізували і вдягли в маски. Наскільки зараз це в нас може бути? Я просто хочу сказати, щоб люди розуміли, що саме оті дії, які рекомендують у тому мультику, який ви показали, вони дійсно ефективні. Тобто багато розмови про маску, але справа в тому, що треба виконувати те, що дійсно доведено ефективно. Це прості правила: 30 секунд звичайно мити руки, не чіпати руками обличчя. Звичайно, попри те, що ми маємо за багато років я вперше зіштовхнулася з ситуацією, коли Всесвітня організація охорони здоров'я трішечки, несвоєчасно нас проінформувала про загрози. Також, мені здається, не дуже адекватно сприйняла ту інформацію аналітичну, яка в них була. І ще 2 тижні тому ми в цій самій студії заспокоювали людей, казали, що це ажіотаж не має бути більше, ніж сезонний грип. І ми це говорили не тому, що ми такі недолугі чи неграмотні, але ми користувалися тими рекомендаціями, які були засновані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тепер же ми бачимо, що ВОЗ, вони також вагалися вводити чи не вводити пандемію і трішки запізнилися з цим. Тому ми зараз маємо те, що маємо. Обмеження стосуються і щодо роботи закладів харчування і відпочинку. І знову ж таки, Дмитро, питання до вас. Чи будуть притягати до відповідальності тих, хто порушує і знаємо по місту, хтось закривається, хтось не закривається? Як це? На жаль, ми бачимо, що наші органи, зокрема місцевого самоврядування, були зовсім не готові до такого розвитку подій, як передбачає введення карантину. І якщо в нас закон профільний передбачає дійсно, що органи місцевого самоврядування на місцях мають вчиняти певні дії для того, щоб захистити населення від розповсюдження захворювань. Проте ми бачимо, що 11 березня було об'явлено карантин, а лише 15 березня ми отримали якусь реакцію Одеської міської ради про розпорядження, про введення цих обмежень, що ви сказали, щодо засобів місць харчування. І відповідно, на наступний день
і голова Одеської міської ради, і віце-мер, вони заявляють, що розпорядження мають лише рекомендательний характер. І дійсно бізнес взагалі не розуміє, що їм робити. Чи це обов'язково, чи не обов'язково. І це в подальшому призвело до того, що сам президент вже виступив з вимогою до Кабінету міністрів видати постанову. І ось вчора вночі, сьогодні вночі вони прийняли постанову про внесення змін до постанови 11 березня, котрою вони конкретно прописали, що у ресторанах, у торгово-розважальних центрах та інших закладах, де збирається більше 10 осіб, мають вводитися ось ці обмежувальні заклади. І в цій же постанові вказано, що Міністерство внутрішніх справ має контролювати, щоб вказані міри дійсно у закладах застосовувалися. Тобто саме Міністерство внутрішніх справ має контролювати це, перевіряти та у разі необхідності застосовувати відповідальність, що встановлена законом. Ви сказали, що місця там, де збираються більше, ніж 10 осіб. Якщо брати кав'ярню, то там може збиратися і 5 осіб. То чи мають працювати такі заклади? Відповідно до постанови можуть працювати. Так, проте всі мають бути соціально відповідальними і розуміти, що у випадку, якщо у нас та ситуація, що зараз в країні, кожен має нести соціальну відповідальність, і бізнес в тому числі, за нерозповсюдження її. Тому ми сподіваємося, що у нас бізнес обізнаний, і він буде приймати ці міри також. Мені здається, що тут справа в тому, наскільки обсяг метраж дозволяє. Тобто мова йде про те, що людина має тривати певну відстань. Якщо це малесенька кав'ярня, і там 5 чоловік сідають, то це одна ситуація. Якщо це приміщення більше, тобто якось так. Тобто люди, воно мені здається, зараз саме впорядиться. Тобто люди будуть бачити, де скупчення є, і туди мають не йти. Ось так якось виглядає це. Світлана, до вас повідомлення надійшло у Viber, цитую мовою оригіналу. Зачем маски нужны медработникам, если они не помогают? Запитує Ігор. Маски саме повинні медичним працівникам для того, щоб на них не потрапляли виділення слиз і так далі. Тому що вони контактують безпосередньо, так, дуже скоро. Дивіться, є робота в джерелі, там, де є хворі, там дійсно потрібні респіратори. І краще всього, якщо медичні працівники будуть усі оснащені респіраторами. Однак, ми розуміємо, що це нереально. І тому ми кажемо про те, що у тих місцях, де працюють лікарі, медичні працівники, де є хворі з ознаками ГРВІ, вони мають застосовувати респіратори. В усіх інших випадках дійсно маски мають застосовувати хворі люди. Але все ж таки лікарі або медичні працівники, вони більш підвержені тому, що можуть потрапляти у виділення, тобто у зоні ризику. Тобто їм, можливо, більше потрібно, ніж звичайним людям, які ходять по свіжому повітрі. А зараз долучимо до розмови телефоном Валерій Болган, головний редактор видання «Ізбірком». Вітаємо вас, Валерію. Доброго дня. Отже, розкажіть, будь ласка, чи перейшли на роботу дистанційно, і якщо так, то яким чином її організували? Так, ми повністю вже перейшли на дистанційну роботу. Вже третій фактично день, бо якщо врахувати неділю, ми не з'являємося в офісі і спілкуємося повністю онлайн. І ще такий момент. Наскільки ви вважаєте питання самоізоляції і особистої відповідальності тут виходить на перший план? Коли виходити на роботу чи не виходити? Якщо є перші ознаки, надягати маску чи не зважати на це? Ось саме про особисту відповідальність працівників і самоізоляцію хочеться від вас почути. На мою думку, зараз ситуація з епідемію або навіть пандемію, як вже її визначила Всесвітня організація, настільки незрозуміло, що будь-які можливі заходи, які може вжити людина, вони є доречними. І тут не треба чекати перших ознак ГРВІ. В нас взагалі трошки така
зараз культура в цьому плані, коли люди, незважаючи на респіраторні захворювання, продовжують ходити на роботу, на робочі місця, і таким чином наражають своїх колег постійно на небезпеку. З одного боку, так, у нас через це є такі сезонні сплески захворювань, але в легкій формі, але з іншого боку, в нас дуже багато людей і хворіє. Тому в даному випадку, якщо є можливість перевести себе і своїх співпрацівників на дистанційку, то це обов'язково треба робити. Ну, зрозуміло, що є, на жаль, ті організації, в яких це зробити неможливо. І останнє запитання до вас, Валерію. Наскільки ви обмежили пересування, своє пересування містом? І наскільки це можна зробити пересічному громадянину? Ми знаємо, що завтра з 12-ї години дня припиняється залізничне і автобусне сполучення по області і по Україні в цілому. Це дуже непросте питання. Я особисто дійсно, наскільки це можливо зараз, обмежую пересування, обмежую користування громадським транспортом. Однак це дійсно є дуже великою проблемою, бо місто-мільйонник не може завтра просто взяти і зупинитися, тим більше, що воно фактично кожного дня приймає десятки тисяч людей з області, які приїжджають сюди на роботу. І як саме це буде з завтрашнього дня зроблено, абсолютно незрозуміло, тим більше, що це серед них є багато медичних працівників, які приймають участь безпосередньо в роботі зараз по застереженню випадків ковід. І як саме це буде відбуватися, поки що, на жаль, ми не чуємо відповіді від відповідальних працівників. Тут дуже багато питань, на жаль, залишається, бо незважаючи на прийняті сьогодні закони Верховною Радою, вони не вирішують всіх питань, які зараз стоять перед Україною. Дякуємо вам за включення. Телефоном Валерій Болган, головний редактор видання «Ізбірком». Валерій, попередив моє питання до вас, Світлана, стосовно того, що через заборону перевезень пасажирських, окрім особистих автівок областю, є новина, є повідомлення, що Одеса ризикує залишитися без тисяч медичних працівників, які... На жаль, це так. Це так, дуже велика кількість, особливо середніх медичних працівників середньої ланки, саме ті, які зараз дуже потрібні. І нижчої ланки – це санітарки, це мешканці Одеської області, більш чи дальші. І більшість з них навіть в таких місцях віддалених, куди добиралися вони залізничним транспортом. Отож, це дійсно проблема. І зараз я, судячи з того, що яку інформацію я маю з наших керівних органів, то міські керівники нашої охорони здоров'я, вони переймаються цим питанням і задумуються, як краще це зробити, чи знайти якесь місце проживання на якийсь час фахівці, ну це не фахівці, да, а персоналу, який зайнятий у наданні допомоги, чи забезпечити якийсь спеціалізований транспорт доставки. Це будуть вирішувати, звичайно, тобто ця проблема є, і над нею думають, я впевнена, що якось вирішать. Але дійсно це є проблема. У нас поки що немає епідемії так на нашій території, і в нас є час підготуватися до неї. Тому ми знаємо, що, наприклад, у осередку зараз, там, де палає вірус в Італії, там медичні працівники, вони живуть у резерваціях разом зі своїми пацієнтами. Більшість з них – це добровольці, тому що зараз є ще таке моральне питання перед медичними працівниками, саме тими, які будуть працювати з хворими пацієнтами, тому що вони мають виконувати свій професійний обов'язок. І це таке нелегке питання, там багато добровольців, саме так, як буває під час пожеж, великих катастроф, да, кіборги, будемо так казати, це люди, які приймають усвідомлене рішення, що вони будуть підвергатися більшому ризику захворіти цією інфекцією, люди, які будуть працювати саме з цими хворими. Це насамперед навіть не інфекціоністи, хоча і інфекціоністи, звичайно, теж, інфекціоністів не так багато, їх не вистачить на всіх. Це насамперед лікарі невідкладної допомоги, це реаніматологи.
анестезіологи, це медичні сестри, анестезистки, санітарки, які працюють у відділеннях реанімації інтенсивної терапії. І більшість із них дійсно от вони знаходяться в цих місцях, які не є Одеса. Тому я знаю про те, що переймаються керівники, і я сподіваюся, що все ж таки, поки немає ще такого напливу, якесь рішення буде прийняте. Судячи з того, що от ви задавали питання щодо того, чому спочатку було рішення міського голови, так, про певні заходи, а потім пізніше вийшла постанова. Дійсно, наш міський голова прийняв правильне рішення, але якщо хто дивився Фейсбук, ви бачили, що йому закидали це рішення, що він не має такої влади, і що його навіть, ну, казали, що це такий крок до ОНР і так далі. Тобто почали політичні якісь речі приводити до цього. І це дуже сумно, тому що рішення було правильне. Тому те, що, вибачте, центральна влада трішечки протупила і прийняла таке рішення пізніше, це проблема центральної влади. Але проблема залишається, яким чином тепер реалізовувати. Завтра до 12 години дня залишається менше доби, так, на прийняття якогось рішення. Світлана, маємо дзвіночок під глядача, давайте слухати його. Його або її. Добрий вечір. Як вас звати? Добрий вечір. Так, обмежила пересування транспортом та деякими транспортами та залізничний вокзал теж треба закрити. Але це може заважати всім, хто їде на роботу з інших областей. Дякую. Чи є питання у вас? Отже, говоримо про обмеження транспорту, роботи транспорту і ще щодо кількості. Сьогодні вже прийнято рішення, що контроль за кількістю пасажирів покладено на патрульну поліцію. Нагадаю, що у маршрутках це не більше 10 осіб, а у електротранспорті не більше 20. Якщо взяти сьогоднішній день, то ну, всі бачать, що більше людей дійсно перебуває в одній машині транспорту. З завтрашнього дня, я так розумію, що буде саме патрульна поліція відслідковувати це, але як це буде працювати, Дмитро? Ну, ми можемо побачити, як працює відслідковування порушення правил дорожнього руху, тому що екіпажей не вистачає, і відповідно, якщо буде якась рознарядка контролювати саме громадський транспорт, маршрутний транспорт чи тролейбуси, то може і будуть встановлені якісь пости, котрі будуть спостерігати, як переповнений чи ні транспорт. Проте я вважаю, що дуже важко буде зробити це дійсно ефективним, бо екіпажей замало для такого суцільного контролю. Тому будемо дивитись. Ще й встигати виписувати по кожному окремому випадку протокол. Правильно? Це, звісно. Угу. І так, як у нас відбувається, наприклад, з закриттям громадських місць, це дуже важко відбувається, то я думаю, що і люди будуть продовжувати користуватися транспортом, і порушень буде багато. Світлана, тоді питання до вас, як до медика. Чи дійсно продовжувати, якщо треба користуватися транспортом, чи краще вийти і пройти пішки? Ну, якщо можна пройти пішки, то треба пройти пішки. Тому що свіже повітря, як відомо, вірус не діє під час в тому місці, де є свіже повітря. Але ж це неможливо тоді, коли я, наприклад, живу на селищі Котовського, тобто мені все рівно на роботу треба їхати у місто. І таких людей багато, і багато людей, які працюють на такій роботі. Тобто так, якщо я можу зменшити, я вже зменшила свої пересування. Тобто в мене дуже багато, от особисто в мене багато комунікацій, і я зазвичай користувалась таксі. Зараз я, звичайно, обмежила, але люди, яким щодня треба їздити на роботу, вони мусять це робити з одного кінця міста в інший. І мені здається, що таких людей дуже багато, і тому тепер постане питання роботодавців обмежувати, ну, наприклад, медичні працівники, які зараз обмежують планову госпіталізацію, планове лікування, планові операції. Тобто зараз вимушені будуть. От приватні клініки, вони зараз вже передивляються, хто з фахівців на роботу буде приходити, хто не буде приходити. У державних установах лікарі мають ходити, і медичні працівники на роботу, навіть якщо відділення буде геть зовсім пусте. Тому зараз вони продумують, керівники
охорони здоров'я, придумують, як перепрофілювати ті приміщення, ті можливості наші, для того, щоб у випадку епідемії вони працювали, і вони були як філіали інфекційних відділень. Але поки що цього немає, то, звичайно, чи законодавчо можуть лікарі там, чи медичні працівники, якщо немає пацієнтів або немає певного навантаження, ходити на роботу чи не ходити, вони мають ходити на роботу. Тобто ви бачите, що така річ, як пандемія, реальна, вона викликала цілий ряд соціальних питань, які не були не продумані, не вирішені, і не можна за це навіть нікому це давати вину, тому що дійсно мені здається, що світ ніколи не буде вже такий, з усіх позицій, соціальних, з медичних, як був до цього вірусу. Цей вірус нас поставив з голови на ноги чи з ніг на голову, і ми маємо передивлятися зовсім усі свої стратегічні можливості. Все ж таки в мене є сподівання, що цей час, який нам дан природою, він використаний буде, тому що я менше боюсь за наше місто, тому що керівники охорони здоров'я у нас все ж таки люди з таким певним досвідом, а це має зараз значення. Я найбільше всього, я боюся людей непрофесійних в керівництві, людей, які кажуть якісь популярні, можливо, смішні, як сказав наш президент щодо демографічної ситуації речі, але це дуже шкідливі рекомендації. Так? Приведу вам такий приклад. Так? Президент просто пошуткував. Одна справа, коли він був актором, і шуткував, і всі сміялись. Інше, коли він виходить як президент і радить людям вирішувати демографічну програму. Маєте на увазі? Я маю на увазі демографічну програму. Поліпшення демографічної ситуації. Але цього не треба робити. Але цього не можна робити. Навпаки, сьогодні не можна планувати вагітність, тому що в період епідемії, коли віруси активні, всі віруси, вони паразитують на ембріоні людському. Чому? Тому що вірус – це така жива істота, яка любить клітини, які швидко діляться. І віруси культивують в лабораторних умовах на курячих ембріонах. І на ембріоні людини також. І вам будь-який акушер-гінеколог, лікар практикуючий, скаже, що ми іноді не знаємо, чи є збільшення епід-ситуації, да, випадків вірусу, але ми бачимо, що кількість завмерлих вагітностей, тобто вагітності, які не розвиваються, вона збільшується в період епідемії. Чому? Тому що організм жінки має таку надзорну функцію – фейс-контроль. Як тільки віруси потрапляють до організму, жінка може не відчувати себе хворою. Але вірус потрапив, він починає розмножуватися в ембріоні, організм стоп і припинив розвиток такої вагітності. Ми це бачимо вже багато років, і тут немає нічого чудового. Тому є дві дуже важливі позиції. Якщо жінка вже вагітна, то не треба з цього робити паніку, не треба бігти і там намагатися перервати цю вагітність. Є зараз методи, які дозволяють контролювати, проводити генетичні дослідження своєчасні і спокійно слідувати рекомендаціям лікарів. Але планувати зараз вагітність, намагати завагітніти, як казав президент, вирішувати демографічну проблему зараз не треба. Тому що ми збільшимо інший зараз показник. Ми зараз збільшимо кількість завмерлих вагітностей, а їх треба, від них треба їх закінчувати треба медичним шляхом, отже ми будемо мати іншу проблему. Дякую вам за важливу інформацію і також вам вдячна. Це були Світлана Галич, професор-доктор медичних наук, і адвокат Дмитро Ткаченко. Говорили про юридичні та медичні аспекти ситуації з коронавірусом. Швиденько дивимося голосування. Отже, чи обмежили своє пересування містом? Так, 57%, 43% – ні. Мало. Так, студію провела я, Світлана Пензова. За 5 хвилин на вас очікують новини, тож залишайтеся разом з нами.